Займатися спортом на свіжому повітрі – це корисно та приємно. Але ми стикаємося з одним недоліком. Місць для заняття спортом у нашому місті дуже мало. Тим не менш, цю проблему поступово вирішують. І саме тому зараз ми підемо та ознайомимося трохи поближче з новими майданчиками та проінспектуємо їх. Нещодавно у Чернігові з'явилися сучасні спортивні майданчики. Там уже грають дітлахи, тренуються спортсмени та проводяться змагання. Звідки виникла ідея створити ці самі майданчики? На цих майданчиках можна грати і в баскетбол, і в футбол. В принципі, це такі багатофункціональні майданчики. При необхідності можна тут ставити і таку виносну стійку для гри в волейбол. Коли звернулись до нас партнери, щоб зробити ці майданчики, ми знайшли місця, де багато б займалися або відпочивали дітей, там грали в різноманітні ігри. І щоб ці майданчики були в непригодному стані. Чи задоволені місцеві жителі сусідством з такими майданчиками? Радість для дітей. Здесь, коли була площадка, діти ніколи не збирались. Ніколи. А сейчас раннее утро, где-то уже здесь с 8 часов они уже гуляют, и так до 10 вечера. Так здесь всегда очень много детей, это просто что утро. И постарше детки, и маленькие, то есть и даже наша там уже мяч успела погонять, поэтому мы в любом случае только за. Спортивный байдач подобається, но только не подобається розташування, бо людей багато. Які лікуються, нервові, старенькі, вони не сплять, ображаються. А так для молоді це дуже приємний зроблений комплекс. Представте собі, діти можуть виходити, грати. Ну, я просто приїжджаю поки тільки сюди, десь дві тижні назад в цей дом. Ну, я як побачив цей майданчик, ми з жіною зайшли сюди в квартиру, тобто вже зайшли во двор, я говорю, мені вже квартира подобається. Ну, а не думали про те, що це може заважати спати, наприклад, тому що шум, гам? Ні, от тут караоке, воно більше мішає, ніж от це. Майданчик за адресою вулиця П'ятницька, 47. Наша знімальна група приїхала сюди на імпровізовану ревізію. Ми запросили Ігора Саченко допомогти нам з оцінкою. Покрытие для игры в баскетбол замечательное, вот, очень приятно, и мяч отскакивает, и с точки зрения безопасности не так страшно упасть на нем, как мы вот до этого играли на асфальте. Асфальт на данный момент, наверное, самое травмоопасное покрытие. А ось разметка для баскетбола подходит? Для проведения официальных соревнований нет, потому что здесь нету трехсекундной зоны, которая должна быть под кольцом, и расстояние, на котором трехочковая линия чуть-чуть другое должно быть. Но для каждодневного использования прийти, собраться в баскетбольной компании, поделиться и побегать на два кольца вполне можно. Це прикріплення. Якщо на ньому робити ось цей трюк, коли так вішаються ще на кільце, ну, воно витримає? Бросок зверху, да? Воно витримає? Ну, вообще, конечно, на фанерные щиты не рекомендуется забивать броски сверху, поскольку там нет дополнительного крепления, насколько я вижу. Вот. Ну и кольцо без амортизаторов, да. Поэтому лучше обычный классический баскетбол без бросков сверху. Від коментарів до дій. Настав час і мені провести свою ревізію. Щоб потрапити до майданчику, вам знадобиться спеціальний ключ, який знаходиться у людини, яка несе відповідальність за те, щоб о 8 годині ранку він був відкритий, цей майданчик, а о 21.00 – закритий. Якщо цього ключа у вас немає, то потрапити до середини майже неможливо або потрібно докласти дуже багато зусиль. Бачимо, що майданчик окреслений спеціальною сіткою, завдяки якій м'ячик не прилітає. Тому що у вуличному футболі є одна з головних проблем – це що ваші сили забирає саме, коли ви бігаєте за м'ячиком по всьому двору. Але висота ось цієї сітки, вона десь 3 метри. А висота сітки, яка знаходиться за воротами,
ну, більше ніж 3, навіть 4 або 5. Тож перебити, ну, майже неможливо. Цікаво, а скільки потрібно докласти зусиль, щоб перебити паркан за воротами? Ну, майже. Але, в принципі, ну, дійсно, якщо ви цілитеся саме у ворота, то перебити вам буде неможливо. Ситуація з аутом, ну, вона дуже болісніша, ніж те, що ви будете бігати за м'ячем. Якщо б тут не було б ось цієї сітки, ви просто би випадали. А так, як вона є, вам просто боляче на неї падати. Тож, якщо ви бачите, що м'яч біля ауту і на вас хтось несеться великих габаритів, то краще вибити м'яч. Ну, падати в шортах – це дуже боляче, тому що тепер я розумію футболістів, які голять собі ноги. Навіщо? Тому що коли потрапляє трава на їх ноги, коли в них впиваються шипами з бутс, зчіпає за волосся. Якийсь момент дітлахи, які грали у футбол, вирішили пришвидшити мою ревізію. І дуже люб'язно мене попросили покинути майданчик, щоб не заважав їм. Напевно. Покриття штучне, її висота десь 0.5 сантиметра, не більше. Тож з часом ось це покриття воно стане понівеченим. Тож рекомендація на ось цей майданчик приходити не у буцах, а просто в кедах та в кросіклах, щоб не було шипів, як у мене. Вжиті деякі заходи безпеки. Бачимо, що ворота, вони прикріплені максимально серйозно та міцно, тож вони непохитні і нікуди не підуть. А що думають про цей майданчик люди, які живуть поблизу? Пізно, зачиняється. А о якій годині зачиняється взагалі? 10. О 10 зачиняється? Так. Да. Угу. І нельзя не віддихнути пенсіонерам нічого, тому що і мати, перемати, тут таке твориться вечором, коли приходять взрослі. Когда ну, такая малечка, ничего. Но приходят очень большие дети. Вообще, была площадка очень ужасная раньше. Но мы все равно играли. А сейчас я могу сказать, что площадка действительно качественно построена. Покрытие мне нравится. Сетки поставили намного выше, были в раза два меньше. Мяч все время вылетал, дырки еще даже были. Ну, впечатление очень хорошее. Ну, идея сделать, конечно, такую площадку посреди жилых домов вот такая. Вот. Ну, ладно, тут дело такое, дети играют, но больше всего доставляет этот постоянный лязг мяча об эту сетку. Ребята, которые реконструировали этот, не знаю, майданчик, профессионалы очень большие. Спасибо. Ночь изважая с Пашей ночью? Нет, ночью она закрывается. А как вырешить эту ситуацию можно? Я не знаю, нужно переделывать это все кардинально. Может быть, крепить как-то по-другому. Мы все надеемся, что разломают в скором времени эту площадку и все вернется на свои круги. До речі, нам вдалося знайти людину, в якої є той самий ключ від воріт майданчику. Він і відповів на деякі наші запитання. Площадка спортивная вполне устраивает местных жителей. Чудесно проведена реконструкция. Единственное, что есть мелкие недоработки по площадке. Хотелось бы более жесткую стенку вместо ударов футбольного мяча. Потому что немножко звенит сетка и расшатывается от игры в футбол. А так, в принципе, все устраивает. Молодежь занимается, всех детей, все дети рады. У нас здесь есть клуб «Десна». Ключ находится у тренера. Площадка открыта с 8 часов до 8 часов вечера. А бывает такое, что десь о 10 годині вечера гра продолжается тут? Ну, обычно после 9.30 уже закрывается площадка все равно, потому что люди, ну, местные жители немножко жалуются на вот этот шум, который получается от звенящей сетки. Від місцевих жителів ми почули про важливу проблему. Людей турбує велика кількість сміття біля паркану та навколо майданчика у дворі. Нібито не вистачає смітників. Шановні гравці та спортсмени, якщо ви скаржитеся на те, що поряд з майданчиком дуже брудно, то я налічую 1, 2, 3 смітники, і кожному під'їзду є свій смітник. Це означає, що проблема все-таки у людях.